так як тут серед нас жінки, а ну швиденько накидайте мені, скільки зможемо, якості жінки-лідера. Я буду загибати пальцем. Яка вона, жінка-лідер? Рішуча. Впевнена, рішуча. Організована. Організована. Гарна. Не обов'язково. Зістежна. Зі стержнем, що ти маєш на увазі? Коли може я маю на увазі, що вже коли вона прийняла рішення, то методи вона знайде. Стресостійка можна говорити? Креативна. Сильна духом. Розумна, сильна, винахідлива. Здатна до емпатії. Супер. Тепер давайте подумаємо все, що ми назвали. Це прям якийсь робот Вертер получився, да? Як ви думаєте? Ладно. Ви знаєте, весь час виникають такі противоречиві питання і претензії до жінок-лідерок. Дійсно, лідерство може бути різним. Дійсно, лідерство може проявлятися по-різному. Використовуватися ці всі якості можуть як всі разом, так і окремо кожен. Тобто і для мене от все, що ми назвали, це, мабуть, ну я для себе якби заключаю одне слово. Жінка-лідер – це жінка, яка приймає рішення. Хто вважає, що жінка-лідер – це завжди про війну? Про війну? Про війну. Про боротьбу, про війну, про суперництво, про приниження когось. Я думаю, що це про мир, але мене весь час переконують, що це про війну. Ну реально, куди б ти не прийшов, де б ти що б не просив, не намагався зробити, завжди сприймають чогось бажання щось змінити, це саме як ти йдеш проти когось. Йдемо до нашої сьогоднішньої теми дебатів «Жіноче лідерство як ресурс громади». Тема серйозна, але я люблю про серйозне говорити несерйозно. Хто намагався вводити в Гуглі запит там жінки-лідерки, жінки в процесі прийняття рішень, жінки там, не знаю, там хочуть досягнути? Ніхто не пробував? От коли ви вводите слово жінки, знаєте, що випадає? Мене, які кохають донестями. Які кохають донестями, а в кого що ще випадає? Жінки за майбутнє, жінки-депутати. Жінки проти чоловіків, жінки, які зробили значний внесок у лікарську справу. Така в мене підборка. І в мене жінки, що біжать за вовками. Право одруження. Жінки біжать за вовками, за майбутнє. Жінки відьми. Жінки лауреати Нобелівської премії. Жінки кохають донестями. Жінки проти чоловіків. Я просто почала гортати, і мені взагалі не потрапило в поисковику жінки-лідерки. Але як хтось сказав правду, як тільки жінок стає 3 і більше, Бояться. все, це вони тоді цього не контролюють, і тоді відбуваються певні речі. Тоді йде Тобто реакція. все ж таки сила жінок В кількості. єдності. Єдності. Не коли ми можемо пересваритись одна з одною через амбіції якісь там чи через, а коли ми об'єднуємося і вимагаємо, бо ми розуміємо, що нам це Ми зараз говоримо щось так дуже однобоко про те, що або жінка працює і вона лідер, і все, або жінка сидить вдома в борщах, в кастрюлях і дітях. Ні. От я якось десь посередині застряла, мабуть. Тому що я не хочу лідерства, але разом з тим я не сиджу в каструлях. Мені треба зона комфорту для того, щоб я розвивалася. Є такі риси, які притаманні жінкам, та ж сама мультизадачність, вміння швидко приймати рішення, гнучкість. Все-таки це більш притаманне для жінок, і тому цього потребує вже світ. Вже нікуди не дінемося. Це наше майбутнє, мабуть, навіть наше сьогодення. що жіноче лідерство це потужний ресурс. У нас є в місті певні можливості. Я знаю, що багато хто з вас це знає, але ми з Танюшкою розробили такий підказник, мабуть, як можна. Я зараз вам роздам, якщо вам це буде потрібно, можете віддати людині, які це буде. Як в нашому місті можна впроваджувати якісь ініціативи чи реалізовувати свої бажання. Цей список не потрапила дуже класна штука, яка має робочу назву «Положення про демократичні ініціативи». Але про що це? Якщо у вас є якась ідея, ви можете зібрати 1000 своїх однодумців, людей, які вас підтримують підписом, грубо говоря, і звернутися до депутатського корпусу, виконавчий комітет. І ваша ідея буде розглянута.
світ ще настільки потребує змін, що нам ще є для чого старатися. І є ще дуже багато історій, яку треба створювати. Так ось я додам від себе, що історії бувають різні. Історії у кожного з нас свої. Але я сподіваюся, що наші заходи хоч трішки допомагають десь, можливо, надихнутися, десь щось для себе вирішити, десь щось придумувати, переступити, пережити. Ну, в будь-якому випадку, що це для кожного з вас щось допомогло. Тому я вам дуже дякую.